Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Чесно, дуже сумую і шкода, що останнім часом змушений піти в творчу відпустку, тому не можу порадувати вас цікавими відео з поліцейськими, але обіцяю, як тільки буде з'являтись можливість, відразу буду радувати вас, неодмінно. Сьогодні, друзі, ранок почався в мене традиційно з кави і з аналізом новин, які там такі насущні, скажімо так, відбуваються в нашій країні і пов'язані з поліцейськими. І відразу наткнувся на новину, так як підписаний на патрульну поліцію Борисполя. Дуже цікава новина, давайте разом її прочитаємо. Бориспільські патрульні допомогли собаці. Вже цікаво, якого збив автомобіль, а на водія склали протокол. Цікаво ситуація, поясню відразу, що мене насторожила. Протокол за що? От, тобто я не відразу міг в'їхати, за що могли скласти протокол на водія. І тут далі розповідає. Дорожня пригода трапилась на очах у поліцейського Дмитра Банара. Стоп. Дмитро Банар, поліція, Бориспіль. Я пригадав, друзі. Надав громадянина, що відмова від проходження огляду, і ми складемо протокол за статтею 130 частиною 1 Кодексу адміністративних правопорушень. Я обіцяю Банару Дмитру Євгенійовичу, що він стане першим патрульним поліцейським, проти кого ми подамо цивільний позов. Погодився пройти огляд на станції? Погодився. Так, а ви протокол склали за відмову? Так. Тому що керуючи здається... Ні, я вас... А ви склали протокол за відмову? Так. Але він погодився? Так. Касайтесь бордюра, сюди в'їхали. Я хочу розказати. Банар, Дмитро, Євгеній. Що таке? Це хорошо, вашу порядок. Спав, так просинайся. Як можна спати? Ні, я хочу спати. Спати хочеш? Поспіши вдома. Що тебе в машині? Хтось хоче розказати? Банар, Дмитро, Євгеній. Так, моя ти зірка я. Отже, дорожня пригода трапилась на очах у поліцейських Банара Дмитра та Павла Довгополого. Вони саме завершували оформлення адмінматеріалів на водія, який порушив правила дорожнього руху. Раптово інший автомобіль Land Rover, рухаючись вулицею Калмикова, здійснив наїзд на собаку і, навіть не зупинившись, поїхав далі. По-перше, мені дуже цікаво було дізнатися, що означає в розумінні поліції «раптово наїхав на собаку». Стояв, стояв і поїхав. Ну, не можу зрозуміти трактування раптово. Інспектори швидко наздогнали 40-річного порушника та повернулися разом з ним на місце ДТП. Водій виправдовувався, що не помітив собаку, і він раптово вибіг прямо під колеса. Однак це не звільнило його від відповідальності. Протокол не передбачає притягнення людини до відповідальності, а лише констатує певний факт. Протоколюється, а потім рішення приймає суд. Тому про яку відповідальність говорять поліцейські, поки що я не розумію. Доки Дмитро Банар складав на водія протокол за статтею 124 порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Довгополий, не гаючи часу, оглянув собаку, він нерухомо і безпорадно лежав на узбіччі. Але чомусь поліція не конкретизує, які ж саме правила дорожнього руху порушив водій, що могло спричинити ДТП. Окей, інспектори поклали чотирилапого до службового автомобіля та відвезли до ветеринарної клініки, де йому надали кваліфіковану допомогу. Діагноз невтішний, чотирилапого 3 переломи. На прохання поліцейських допомогти песику відгукнулась місцева волонтерка. Надалі вона взяла собаку під свою опіку. Дякуємо патрульним за чуйні серця. Повага. Окей, якщо говорити серйозно, не дивлячись на моє особисте відношення до Банара, а це поліцейський, який зашкварився з Орджонікідзем, який зашкварився з моїм клієнтом, де ні за що виписав на нього протокол по статті 130, який ми успішно скасували, і це підтверджує, що безпідставно цей протокол було складено, який нападав на мою автівку, хотів мене звідти витягти, незрозуміло навіщо. Не дивлячись на це все, реально респект. Тому що врятували собаку, невідомо б, що було собакою, якби поліцейські не відреагували і залишили його на узбіччі. Тому за це дійсно подяка, респект і повага. Але, як би там не було, друзі, мене збентежив протокол по статті 124. Я не зовсім можу в'їхати, давайте розберемось. Стаття 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Розшифровується. Порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. При цьому не зазначається, які ж саме правила дорожнього руху порушив водій. Ідемо далі. Ми повинні з вами розуміти, що 124-та, ДТП, наїзд, ці фрази ми чули в пості патрульної поліції Борисполя. Тому ж давайте розберемо, що таке, власне, ДТП, дорожньо-транспортна пригода. Я вибрав абсолютно усі терміни ДТП, які дає нам інтернет, які нам дає законодавець. Отже, дорожньо-транспортна пригода є єдине трактування цього терміну. Дорожньо-транспортна пригода – це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. Йдемо далі. Це дорожньо-транспортна пригода. Це пригода, яка сталася за участю хоча б одного механічного транспортного засобу, що рухався, і призвела до загибелі, поранення людей чи пошкодження одного або кількох транспортних засобів, вантажу, доріг, дорожніх або інших споруд або майна. Я не зустрів в жодному визначенні дорожньо-транспортної пригоди будь-який випадок, пов'язаний з тваринами. З визначень, які нам дає законодавець, дорожньо-транспортна пригода – це пригода, яка жодним чином не пов'язана з тваринами. Якби водій об'їздив дану собаку і здійснив зіткнення з іншим транспортним засобом або наїздом на, не дай Боже, людину, звичайно, це класичне ДТП. Тут ми маємо випадок з твариною. Тварина, вона, зокрема собака, керується виключно інстинктами. Я сумніваюсь, глибоко сумніваюсь, що водій мав на меті наїхати на собаку. Тим паче, як зазначено в пості, раптово. Я сумніваюсь, що у нього були якісь неприязні стосунки з собакою. Там зумовлені побутовими проблемами, ревнощами, можливо. Я сумніваюсь, що собака запам'ятала водія і намагалась йому також помстити за якусь образу. Звучить абсурдно, але я хочу підкреслити абсурдність даної ситуації. Не наїзду на саму собаку, а оформлення адмінматеріалів. Поліцейські, звичайно, молодці, врятували собаку, але складати матеріали по статті 124 на водія в даному випадку, як на мене, це абсурд. Звичайно ж, для того, щоб давати нормальний повноцінний аналіз, треба було б з'ясувати всі обставини справи. Друзі, давайте зачитаємо сам протокол. Що ж зазначено в протоколі? Намагатимусь серйозно це читати. Значить, 15 вересня о 14:25. Київська область, місто Бориспіль, вулиця така-то, водій такий-то, керуючий автомобілем Land Rover, не обрав безпечну швидкість руху при виникненні перешкоди, а саме собаки, не вжив заходів щодо її об'їзду та допустив на останню наїзд, без коми, в результаті чого тварина була ушкоджена. 12.1. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен враховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Та 12.3, зазначили поліцейські. Це у разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити. Він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або небезпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Тварина, повторюю, яка рухається і керується інстинктами. Чи можна вважати, що рух тварини, ми знаємо, з якою швидкістю, повторюю, тварини можуть рухатись перпендикулярно до автівки, чи міг водій об'єктивно виявити собаку? Мені цікаво, хто буде в даному випадку потерпілий. Наскільки я, друзі, знаю, автівка жодним чином не постраждала. Скажу більше, мені вдалося зв'язатись з водієм Land Rover'а, І з його слів, дійсно, він собаку не помітив уже, можна сказати, в останній момент, коли вона вибігла в напрямку його автівки. І йому по відчуттях здалося, що вона просто наскочила на автівку і просто ударилась. Тобто він не зрозумів, що відбувся факт наїзду. І тому не зупинявся, оскільки поспішав. Тобто він побачив, що собака побігла далі. Ми даному водієві допоможемо захистити його права. Я, знову ж таки, не суд, я не буду стверджувати, правий він чи ні. Моя особиста точка зору – це абсурд. Складати протокол по статті 124 на водія у випадку, коли стало зіткнення з собакою. Дякувати Богу, собака жива. Поліцейським ще раз, навіть не дивлячись на те, що там був банер, респект за допомогу чотирилапому другу, але зустрінемось в суді. І я думаю, що найближчим часом ми зможемо почути звернення водія Land Rover, який розкаже своє бачення ситуації. Друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, дизлайки поліцейські традиційно не забувайте, вони також нам допомагають.